Важкі міномети, протипіхотні боєприпаси і вогонь снайперів. Окупанти не припиняють обстрілів. Через застосунок «Дія» або контакт-центр МОЗу. Від сьогодні всі охочі можуть записатися на щеплення. Земля кочевників, корона та хід королеви. Премія «Золотий глобус» як репетиція Оскара. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На фронті знову втрати. Один український військовий загинув на Донбасі минулої доби. Окупанти вбили воїна поблизу Пищовика на півдні Донеччини. На цій ділянці ворог бив із заборонених мінометів 120-го калібру. Загалом за добу 7 обстрілів повідомили у штабі ООС. Окупанти атакували Широкине та Водяне на Приазов'ї. Один ворожий обстріл пролунав і сьогодні. Найманці гатили з гранатометів поблизу Павлополя. Армійці відкрили вогонь у відповідь і вкотре повідомили ОБСЄ про грубі факти порушення перемир'я з боку окупантів. На окупованих територіях України у зоні ООС постійно перебувають приблизно півсотні російських снайперів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. За їхніми даними, мета стрільців – відпрацьовувати найважливіші завдання та розширювати бойовий досвід. Крім того, з 2016 року штатні снайпери з'явилися в угрупованнях бойовиків. Ці підрозділи налічують до 500 людей, навчають їх інструктори з Росії. Докладніше про ситуацію на фронті в репортажі нашого кореспондента Ігоря Левенка. Ледь не щодня у фронтових зведеннях повідомлення про загиблих та поранених. Тут в окопах кажуть про перемир'я, більше не йдеться. Луганщина, селище Золоте, 4. Це мінопомп 2. Закинули сюди СРПГ в частний сектор. Дідушка вчора подорвався. Таку ганебну тактику і заборонену всіма конвенціями зброю окупанти застосовують попри гуманітарні правила війни. Зокрема, російські протипіхотні міни ПОМ-2. Вона в чотири сторони вистрілює на 5 метрів павутиння, і коли солдат йде, зачіпає, тоді стається підрив. Часто їх вистрілюють з гранатометів та кидають із безпілотників. Кілька десятків мін бойовики закинули в житловий сектор Золотого 4. На одній із мін і підірвався чоловік. Пораненого пенсіонера армійці евакуювали до лікарні, та, на жаль, врятувати його не вдалося. Чоловікові було 73 роки. Від вибухів, мін та снарядів здригалася передова на Приазов'ї. Вдарили по наших морських піхотинцях. Одразу 10 поранених. Ворог застосував заборонену зброю. Надавали пораненому допомогу по евакуації, і поступник просто не давав її зробити. Тобто завдав ще одного послугу, тому і постраждали більше військовослужбовців. Ось, і також пані в ході евакуації також почали працювати з 120-мм міномети супротивника. Ось, не давали взагалі, не хотіли дати жодних шансів, аби врятувати наших людей. До обстрілу з важкої зброї підключилися ворожі снайпери. Біля Широкиного поранили морського піхотинця Олександра Криволапа. Нині боєць в реанімації у комі. Була дуже велика відстань. Пострілу була там десь свише 700 метрів. Це досвідчений був снайпер, який з двох пострілів зробив два попадання. Вогонь у відповідь. Для наших бійців у режимі повного і всеосяжного перемир'я ця процедура непроста. Все залежить від того, чи дозволять нам. Це вже залежить не від нас, а залежить вище сказаними нашими начальниками. Тобто, звісно, хочемо, але, як бачите, ми намагаємося щось зробити, намагаємося добитись миру, але бачите, якими, на жаль, жертвами. З Донбасу Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Вакцинувати від ковіду розпочали військовослужбовців на Луганщині. Першими препарат отримали військові медики та особовий склад окремої медичної роти. За 28 днів їм введуть другу дозу препарату. Вакцинація добровільна і проводять її лише після обстеження у лікаря, вимірюють тиск, пульс і температуру тіла. Після щеплення за станом військових стежитимуть медики. Першим серед своїх колег профілактичне щеплення отримав капітан медичної служби Іван Стаценко. Чому вирішив вакцинуватися? Ну, тому що безпосередньо стикаємося з хворими на ковід, тому треба мати імунітет, щоб не випадати зі строю.
Відсьогодні всі охочі українці можуть записатися на щеплення від коронавірусу. Це можна зробити у смартфоні через застосунок Дія або зателефонувати її до контакт-центру МОЗу. Коли настане відповідний етап вакцинації, громадянам, які будуть в електронній черзі, запропонують брати час і пункт щеплення. Загалом до кінця цього року вакцину від коронавірусу отримають усі охочі, пообіцяв прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В Україні минулої доби зареєстрували 4285 нових інфікувань на COVID-19. 68 людей померло, майже 2000 одужали. Вижила велика кількість випадків інфікування у Вінницькій та Житомирській областях. А лідером і досі залишається Прикарпаття. Лікарні там переповнені, не допомагають навіть мобільні госпіталі, які розгорнули просто небо. Хворих везуть за 200 кілометрів з Івано-Франківська до Львова. А сама Червона Івано-Франківщина закрита. Усі подробиці в матеріалі Жанни Дучак. Івано-Франківськ. На зупинці не проштовхнутися. Маршрутки курсують за звичним графіком. Єдине, в більшості на лобовому склі з'явився напис «Спецтранспорт». Це означає, що водії можуть брати лише тих пасажирів, які мають службові посвідчення, довідки з роботи чи витяг про реєстрацію ФОП. Бачимо попередження і на цьому тролейбусі. Але тут, як і врешті, це фікція. Пускають усіх. Ви всіх берете такими довідками, посвідками? Як? Нічого мені не казали. Ви як їхали, так і їздите, так? Прошу, будь ласка. Про те, що Прикарпаття в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, нічого не нагадує і на автовокзалі. На платформах натовпи пасажирів і десятки автобусів. Ви по графіку їдете? Так. Але кажуть, що не можна їздити. А як кажуть, що не можна їздити? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Утім, на маршрути нині виїхали все-таки не всі. Пані Надія вже годину чекає на автобус до Коломиї. Каже, вранці приїхала на ньому до Франківська. Продала молочку, а повернутися додому нема на чому. От сиджу і не знаю. Візьму таксі. 400 гривень. Прийдеться їхати. А от міжобласні рейси курсують. Ось цей заповнений автобус щойно прибув із Тернополя. На автовокзалі кажуть, вплинути на перевізників не можуть, бо вони їм не підпорядковуються. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички спецперевезення. Хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Але насправді водії беруть усіх. Головне, щоб платили. Попри карантин, у середмісті Червоного Івано-Франківська людно. Школи та виші перевели на дистанційне навчання. Дитсадки закриті. Кафе і ресторани працюють лише на винос. У вихідні у Івано-Франківську за традицією завжди багато весіль. Ми пройшлися найпопулярнішими ресторанами міста. Та на жодне святкування так і не натрапили. А як дотримуються карантину на карпатських курортах? До локдауну тут традиційно були натовпи туристів. Нині тут порожньо. Всі карантинні пости перенесли до кордонів області. Поліцейські розповідають. Зупиняють усі автобуси, а машини вибірково. Черг немає, бо за останні кілька днів потік автівок у бік гірськолижного курорту зменшився. Жорсткий карантин на Прикарпатті попередньо діятиме 2 тижні. Жанна Дучак, Зноя Автанас, телеканал Інтер. У Дніпрі троє дорослих та підліток провалилися під кригу. Їх врятували 2 поліцейських. За допомогою троса з лебідкою, драбини та мотузок патрульні дісталися потерпілих і насамперед витягли дитину, а потім чоловіків, які вже з останніх сил трималися за лід. Постраждалих доправили до лікарні з переохолодженням. У Польщі загинули 2 молодих українців. ДТП сталося у Люблині. За інформацією поліції, водій не впорався з кермуванням, вилетів із дороги, збив дорожній знак і врізався в дерево. Автівка перетворилася на купу брухту. Жертвам було 22 і 24 роки. Причини та обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Україна відкликала 2 співробітників посольства у Польщі через підозру у корупції. Про це повідомив глава української МЗС Дмитро Кулеба. Напередодні дипломатів затримали на кордоні під час спроби вивезти з України на службовому авто велику кількість валюти, золота та контрабандних цигарок. Робота співробітників у диппредставництві призупинена. Проти них почали дисциплінарне розслідування.
Російського опозиціонера Олексія Навального етапували до виправної колонії у Володимирській області. Про це повідомили правозахисники. Офіційної заяви федеральних установ поки що не було. Досі Навального тримали у московському СІЗО «Матроська тиша». Нагадаю, політикові російська влада закидає фінансові махінації. Його затримали у січні одразу після прильоту з Німеччини, де він лікувався після отруєння 3 лютого. Навального засудили до 3,5 років виправної колонії загального режиму. Масові затримання у Казахстані. До відділків потрапили учасники маршу за свободу політв'язнів. Акції відбулися одночасно у кількох містах. Через це в Україні на певний час вимкнули інтернет. На вулиці активісти вийшли після того, як Європарламент ухвалив спеціальну резолюцію. У ній закликав будувати відносини з Казахстаном залежно від ситуації з дотриманням прав людини. Влада Казахстану вважає, що рішення ЄС ґрунтується на недостовірних відомостях. Ми требуємо, щоб освободили політзаключених. Це репресії в Казахстані. Скільки безвинні люди сидять. Забирає нас з улиці. Ми ж запугали 30 років, рот закрили, хватить уже. Щонайменше 18 осіб загинули на протестах у М'янмі. Поліція відкрила вогонь на ураження проти демонстрантів після того, як світлошумові гранати, сльозогінний газ та постріли в повітря не змогли розігнати натовп. Поранених майже 30, усі у різних містах. Тисячі людей влаштовують акції непокори і страйки через воєнний переворот 1 лютого. Тоді ж хунта ув'язнила лідерку провідної політичної партії Аун Сан Су Кї. В Амстердамі вкотре протестували проти карантину. Кілька тисяч людей зібралися у центрі міста. Найбільше обурення містян викликало запровадження комендантської години вночі, вперше з часів Другої світової. Через такий захід в Амстердамі кілька тижнів тому почалися масові протести, які переросли в сутички. Цього разу мітинг мирний, хоча поліція знову намагалася розігнати натовп. А уряд натомість продовжив обмеження ще на 2 тижні. Ми запровадили таку форму протесту, як прогулянка з кавою. Держава забрала у нас право на демонстрацію, а це порушення Конституції. Ми заявляємо владі про свою незгоду з її політикою. До того ж, рівень насильства з боку поліції зріс. Вони придушують мирні протести і самі винні в тому, що ситуація виходить з-під контролю. Сутичками між ортодоксами та поліцією завершилося святкування Пуриму в Єрусалимі. У районі, де зосереджена громада вірян, розвісили опудала правоохоронців. Коли офіцери взялися їх прибирати, в них почали жбурляти каміння та пляшки. Протистояння між владою та ортодоксами триває від початку карантину. Вони ігнорують протиепідемічні обмеження і влаштовують масові акції під час локдауну. З огляду на це, уряд запровадив комендантську годину на період святкування та заборонив в'їзд до Єрусалима. В Україні стартувала велика реставрація. Упродовж 3 років планують відновити 150 культурних пам'яток в усіх регіонах. Серед перших – Хотинська фортеця на Буковині. Наші кореспонденти побували на об'єкті і побачили, у якому стані один із найвеличніших замків країни. В Україні не так багато історичних пам'яток, які можна порівняти з Хотинською фортецею. Це державний заповідник площею 17 гектарів, де кожен квадратний метр просякнутий історією. Крім масштабів, зведена у 14 столітті, фортеця вражає особливими візерунками на стінах. Саме наш замок, єдиний не тільки в Україні, а й в Європі, має такі цікаві зображення з цегли по контуру цієї фортеці. Це дійсно є унікально і ніде в ніякому замку такого ми не спостерігали. Заходимо всередину споруди і опиняємося у середньовіччі. Тут досі функціонує замкова криниця, якій понад 600 років. Це серце фортеці, кажуть історики. Адже без питної води навіть найпотужніша цитадель не витримала б і кількох днів облоги. Основою замку є кам'яна скеля. І уявіть собі, що в 15 столітті цю криницю було прорубано в 35-метровій природній дністровській скелі. Ну, тобто, розумієте, на той момент, коли з технічними засобами було вкрай складно, це була дійсно фантастична робота. Якщо раніше скеля була фундаментом фортеці, то тепер може стати причиною руйнування. Нещодавно кам'яний масив почав осідати. У стінах замку з'явилися тріщини. Наразі руйнівний процес вдалося зупинити.
В цьому році будемо продовжувати так звані протиаварійні роботи на стіні від річки Дністер. Там досить такому поганому стані стіна, але сподіваємося, що ми її завершимо. Для виявлення змін у скелистій породі встановили сучасну систему моніторингу. Вона збирає дані, на основі яких фахівці вирішуватимуть, як запобігти можливим руйнуванням. Там йдуть датчики нахилу, датчики крену. Все це виводиться нам на систему, і ми спостерігаємо щодня, щохвилини, як що відбувається. В аварійному стані і міст перед замком. У березні планують розпочати його ремонт. За останні 2 роки відреставрували 11 із 25 об'єктів на території фортеці. На решту робіт потрібні мільйони гривень. Цьогоріч у фортеці святкуватимуть 400-річчя масштабної Хотинської битви. У ній козаки разом із поляками перемогли удвічі численніше турецьке військо. Річницю відзначатимуть на державному рівні. Щоб відтворити історичні події, запросили реконструкторів з Польщі, Литви та України. Тарас Пилипець, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Містечко Джарре на Сицилії отямлюється після виверження Етни. Напередодні вулкан викинув у повітря хмари попелу та каміння. Вони рясно вкрили вулиці, двори та будинки. Минулося без постраждалих. Остання фаза активності найбільшого вулкана Європи розпочалася 2 тижні тому. Фонтани з лави сягали 400 метрів, а шлейф з продуктів горіння тимчасово зупинили авіасполучення. Вивергається Етна досить часто, однак рідко завдає шкоди. Туреччина планує виробляти ракети для польотів на місяць. Про це розповів міністр промисловості і технологій Мустафа Варанг. За основу візьмуть розробки компанія Delta V Space Technologies. Відомо, що ракета матиме гібридні двигуни. Решту технічних подробиць поки не повідомляють. 9 лютого президент Туреччини Реджеп Ердоган оприлюднив національну космічну програму. Вона включає будівництво космодрома, відправку людини в космос, а також запуск супутників. Польоти на місяць здійснюватимуть у 2 етапи. Перший запланували на 2023 рік. Тоді на поверхню супутника Землі відправлять безпілотний апарат. Україна не будує космодроми, не запускає на орбіту власні кораблі, але у світі нас називають великою космічною державою, тому що без наших інженерів та конструкторів не обходиться запуски більшості ракет. Українські вчені навіть розробляють проєкт наукової бази на місяці. Наших журналістів впустили у святу святих унікальних українських заводів, які виготовляють надпотужні космічні ракети. Центр космічних польотів на острові Волопс, штат Віргінія, США. До першого пуску в 2021 році ракети-носія «Антарес» починається відлік. 3, 2, 1. Ракета-носій, названа на честь однієї з найяскравіших зірок земного неба «Антарес», вивела на орбіту корабель «Сігнус». На його борту 3700 кілограмів вантажу НАСА для Міжнародної космічної станції. На МКС доправили наносупутники та суперкомп'ютер, який аналізуватиме стан здоров'я астронавтів. Ми фактично забезпечуємо роботоспособність одного із двух средств доставки полезных грузов на Международную космическую станцию. И таким образом опосредованно участвуем в глобальных процесах, глобальних програмах ісследування космічного пространства. Так і з усмішкою про роль України у світовому космічному ринку розповідає головний конструктор КБ «Південне» Максим Дігтярьов. Ракета-носій має 2 ступені. Основну конструкцію першого розробили тут. Южна і Южмаш совместно приймають участь в підготовці і проведенні пусків з території космодрому на території Сполучених Штатів Америки. Усі випробування та збірка конструкцій відбуваються у цехах Південного та Південмаша. Ось на цих кадрах видно, як перевіряють міцність паливного баку першого ступеня. Є для вибору іспитання мощні стенди, дуже мощні. Коли-то їх створювали, закупали для бойової техніки. Є, значить, стенд, який на невісомість іспитання проводить. Наші спеціалісти в основному – це іспитання на нашій апаратурі. Апаратура на борту наша і апаратура на землі. Усього з 2013 року ракета-носій «Антарес» стартувала 14 разів і доставила на Міжнародну космічну станцію понад 30 тонн вантажу. А на цих кадрах вже випробування нової української ракети-носія «Циклон-4М».
Циклон 4М проектируется для более широкого спектра задач, прежде всего для доставки коммерческих полезных грузов, космических аппаратов на различные орбиты, преимущественно для разворачивания низкоорбитальных спутниковых систем. Пуск циклона планують здійснити 2024 року. І для цього в Канаді побудують цілий космодром. Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. У Сполучених Штатах вручили кінопремію «Золотий глобус». 78-ма церемонія цьогоріч тривала онлайн. Трансляція відбувалася одразу з двох міст на різних узбережжях країни – Нью-Йорка та Лос-Анджелеса. Серед нагороджених – акторка Джейн Фонда. Її нагородили за досягнення у кар'єрі загалом. Найкращим драматичним серіалом назвали «Корону» про життя британської монаршої родини. Головна акторка Емма Корін також здобула нагороду. А от Саша Барон Коен отримав статуетку за сіквел фільму «Борат». Історія вимірювання часу. Унікальна виставка годинників триває у Вінницькому краєзнавчому музеї. Серед експонатів навіть вогняні та водяні прилади. Річка Мельнику себе бачила. Сонячні, водяні, механічні, кварцеві, вогняні та наточні атомні годинники. Понад півсотні експонатів, якими люди користувалися в різні епохи, зібрали під одним дахом. Координаторка Оля Грабовська розповідає, найдавнішим мірилом часу було сонце, тому деякі прилади відтворили власноруч. Ми створили дві моделі сонячних годинників власноруч. Один годинник горизонтальний, інший вертикальний. Також у нас тут є рухомий ліхтарик, за допомогою якого можна вивчати, яким чином джерело світла впливає на покази тінню часу і таким чином пояснювати принцип роботи сонячного годинника. У давнину, коли зрозуміли, що сонячні годинники працюють лише в день та в ясну погоду, вирішили вигадати вогняний прилад. Ми поставили тут найпростіший свічний годинник. Це, власне, свічка, яка горить досить рівномірно, і вона на ній помічені поділки часу згорання певної частини свічки. Це, так би мовити, одночасно і пристрій для вимірювання часу, і джерело світла. Користувалися раніше і водяними годинниками-клепсидами. Час вимірювали за швидкістю витікання води. Щоправда, вони не надто точні. Також на виставці можна побачити набір інструментів, якими і досі послуговуються годинникарі. До багатьох можна доторкнутися та навіть власноруч зібрати годинник з конструктора. Була дуже вражена виставкою. Я вважаю, що це можливість поринути в історію, це можливість побачити і заглибитися в ті сторінки, про які, наприклад, дехто взагалі нічого не знав, або поглибити свої знання для тих, хто, наприклад, цікавиться годинниками, але тут є можливість свої знання збагатити. Тут можна навіть почути звуковий елемент годинника Тесла, яким була оснащена Вінницька вежа у 80-ті роки. Його для виставки надали з місцевого музею. Побачити також можна пісочні та шахові годинники, реле часу від світофора та метроном. Виставка триватиме до 13 червня. Марічка Мельник, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Українська кондитерка, яку знають за кордоном, киянка Крістіна Дольник самотужки вивчилася випікати і оздоблювати 3D-торти, які підкорили не лише соцмережі, а й сторінки іноземних видань. Солодкі вироби, хоч і казкові на вигляд, проте цілком їстівні. Наша Анастасія Старовоїд бачила кулінарні шедеври. Про неї публікують статті у популярних іноземних виданнях, відеоматеріали з нею ж на сайтах міжнародних новинних агентств одразу потрапляють у топ-переглядів, а її робочий графік розписаний на кілька років уперед. Крістіна – молода кондитерка, виробами якої захоплюються десятки тисяч читачів у соцмережах. У мене на страниці і в Інстаграмі, і в Фейсбуці написано, що зайнято все до 2023 року. Но опять-таки, если бы я не закрыла бронь, то, наверное, бы у меня было бы занято не на один год вперед, и даже не на два. Дівчина-самоучка кондитерської майстерності спеціально не навчалася. Успішно працювала бухгалтером з цінних паперів. Кардинально змінити роботу допоміг випадок. Просто случайно, що сестра виходила заміж і якось так вона попросила зробити торт. Це от був мій перший заказ, за який я взялась. Перше замовлення було настільки вдалим, що вже за рік роботи у Крістіни з'явилися постійні клієнти. Згодом через шалений попит виконати усі замовлення дівчина просто не встигала, обирала найцікавіше за дизайном. Це не потокові торти, які там можна поставити на поток і робити, кліпати великим кількістю людей. Це більше, знаєте, о любові до творчеству. Вдохновляєшся в основному картинками скульпторів, якими-то пейзажами, більше, ніж якими-то чужими тортами.
Свої роботи майстриня не повторює, образ кожного виробу вигадує сама. Тонкощів кондитерської справи навчає онлайн учнів не лише з України, а й у Європі та США. На роботу витрачає майже увесь свій час. В основному торт – це 2-3 дня. Якщо багато декора і шоколада, от як той, який ми зараз збираємо, там, вроді би, є нічого, тому що там все таке маленьке. Скільки там того шоколада? Но оно делается так довго, цілий день ти його лепиш, потім красиш, кожну детальку прикрашиш. У планах Крістіни надалі навчати людей і відкрити власну кондитерську студію, а поки що на своїй кухні ледь не щодня створює солодкі шедеври для найвизначніших подій у житті замовників. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.